Ми вже кілька разів, пару разів говорили по телефону, як ви пам'ятаєте. І ми, я думаю, що преса дуже була зацікавлена в цій зустрічі. Наша країна зараз дуже добре розвивається. У нас зараз в найкращому стані економіка, у нас найнижча кількість найменша кількість безробітних. У нас мільйони людей додалися до активної робочої сили, і у нас зараз ситуація дуже непогана. Дякую вам дуже, пане президенте. Дякую. Для мене також велике задоволення бути сьогодні тут. І, звичайно, краще мати таку можливість з'явитися на телебаченні, ніж говорити по телефону. Дякую, пане президенте. Я вже не перший раз в Нью-Йорку, але я знаю, що ви в Україні ніколи не були ще, і ваш попередник, як би це сказати англійською мовою, не знайшов часу для поїздки в Україну. Тому чи ви можете пообіцяти, що ви приїдете до нашої великої країни? Я буду намагатися. Я можу вам сказати, що я знаю людей з України. Це дуже добрі люди, і кілька років тому у нас, коли був конкурс краси, один, в якому, в організації якого я брав участь, я також стикався з людьми з України, і я завжди мріяв про можливість краще пізнати Україну. Так, і я хочу подякувати вам за ваше запрошення. Ви мене запросили до Вашингтону, і хочу вибачитися, але ви забули мені назвати дату, на яку мене запросили. Може, ви можете це сказати? Вони вам скажуть, ага, так, вони будуть знати раніше за нас. Хочу вам подякувати, пане президенте, вам особисто і уряду Сполучених Штатів. Я багатьох людей присутніх тут знаю, багато знайомих облич, і дякую вам за вашу допомогу, особливо зараз, коли у нас відбуваються дві практично війни в Україні. Перша – це з корупцією. І я впевнений, що ми переможемо в цій війні, в цій боротьбі. І моїм пріоритетом є також припинення бойових дій на Донбасі. І ті території, які ми вважаємо своїми, Крим, Донбас, повернути їх. Тому дякую вам за вашу допомогу в цьому питанні. Дякую вам, пане президенте. Ви знаєте, що Крим було втрачено не при моїй адміністрації, це тоді була адміністрація президента Обами, але вам дякую за допомогу, каже пан Зеленський. І я продовжую, пан Трамп, коли ми з вами вели розмови, ми відзначали, що Сполучені Штати набагато більш активно допомагають Україні, ніж, наприклад, країни Європейського Союзу. І я думаю, що вони повинні відчувати до певної міри почуття вини. Тому що ваша країна є важливою для Європейського Союзу з стратегічної точки зору, і вони повинні надавати більшу допомогу. І вони мені кажуть, що вони б бажали це робити, але поки що на практиці їм не вдалося це зробити. Дякую, пане президенте. Зараз я хочу сказати вам, що нам потрібна не допомога, а справжня підтримка. І ми дякуємо за допомогу всім країнам, членам ЄС, але ми хочемо мати більше. І я розумію, що лише разом Сполучені Штати, Європейський Союз, ми зможемо зупинити війну. І ми готові. Пам'ятайте, що ми є найбільшою країною в Європі, але ми також хочемо бути найбагатшою країною в Європі. Це правда, я це кажу з щирого серця.
І я знаю, що народ України в плані виробництва і розширення торгівельних зв'язків ми будемо робити більше. І ми є вже важливими партнерами. І я сподіваюся, що протягом, і що ви, я бачу, що ви вже навіть за той короткий час, на який ви, за який ви перебуваєте на посаді, ви вже досягли значного прогресу у відносинах з Росією, відновлення відносин з Росією. І якщо ми будемо, якщо ми говоримо про наші стосунки з Росією, то я хочу сказати, що я хочу, щоб світ знав про те, що у нас нова команда зараз при владі, новий уряд, новий парламент, і ми 74 законопроекти підготували до прийняття, які будуть стосуватися і земельної реформи, і концесій, і інших реформ. Ми зараз переглянули функції прокуратури, генеральної прокуратури. Ми створили антикорупційний суд. Він почав працювати якраз 5 вересня. І після 5 днів ми можемо сказати, що ми готові. Ми прийшли, тільки прийшли до влади. І якщо ви хочете нам допомогти, то давайте будемо разом займатися конкретним економічним розвитком. У нас є багато інвестиційних пропозицій. І, звичайно, треба припинити корупцію в Україні, тому що це значно допомогло б економічному розвитку. І, звичайно, ви є великою країною в тому плані, які у вас грандіозні наміри, грандіозні плани. Чи ви обговорювали, пане Зеленський, з паном Трампом необхідність проведення розслідування щодо Джо Байдена і його сина? Ви вже прочитали все. Я сподіваюся, що ми демократично, відкрито провели вибори в Сполучених Штатах, так само відбуваються відкриті вибори, і ми бачили вже текст нашої розмови, ми обговорювали багато предметів. І не було тиску, каже пан Трамп. Ви знаєте, що ніякого тиску не чинилося. І ви можете побачити це із запису телефонної розмови. Чи не просили ви президента Зеленського, щоб він більше зробив щодо розслідування стосовно Байдена? Ні, я про це не говорив. Я говорив про те, щоб якщо щось можна зробити стосовно корупції, тому що ми знаємо, що сім'я Байденів отримала з України кілька мільйонів доларів. З Китаю 1,5 мільярда доларів було отримано до фонду, який очолює пан Байден. І він використовував літак віцепрезидента, коли він займав цю посаду для візитів туди. І я знаю, що президент багато знає про досвід інших країн, але я хочу наголосити на необхідності для України припинити корупцію. І я думаю, що якщо він досягне успіхів в цьому, то це для всього світу буде дуже позитивно. Чому, пане президенте, ви вважаєте, що чому ви вважаєте, що ви мали право втручатися в діяльність уряду? Це вам треба поговорити з Руді Джуліані. Ви знаєте, що відбувалося розслідування начебто якихось зв'язків із Росією. Це було полювання на відьом, і Джуліані був юристом, який допомагав в тому, щоб цю ситуацію роз'яснити. І
якщо ви допомагали як представники преси в розвідку цієї охоти на відео в зв'язку з начебто зв'язками з Росією, то ви повинні подивитися, з чого це все почалося і як ця історія розвивалася. І багато людей інших також дивляться, аналізують зараз, як це все починалося, хто сприяв цій охоті на відьом. Джуліані є гарним юристом, і його робота є в цьому плані дуже важливою. Пане президент, чи ви вважаєте досі важливим питання про електронну кореспонденцію пані Клінтон? Так, я думаю, що це 30 тисяч електронних меседжів. І я вважаю, що це було з її сторони, звичайно, порушенням, що вона знищила ці електронні меседжі. Цього не можна робити навіть у цивільних випадках, цивільних розслідувань, не тільки кримінальних. Вона знищила 30 тисяч різних повідомлень з цієї кореспонденції. Тому я не знаю, наскільки це могло б, її ситуація могла би бути гіршою, але вона отримала сапіно, тобто примусовий обов'язок пред'явити ці меседжі від Конгресу США, вона їх знищила. І близько 30 тисяч повідомлень, я думаю, що там не йшлося тільки про одруження її дочки чи заняття йогою. І ми повинні сказати, пане президенте, що і ми в цій країні маємо корупцію. І якщо ви подивитеся на те, що відбувається з Клінтон, відбулося з Комі, Маккейбом, я думаю, що будемо сподіватися, що будуть проведені, з'ясується ситуація щодо них досить швидко, але я сподіваюся на те, що буде досягнуто значного просування в цих питаннях. Ми хочемо співпрацювати з Україною. Коли я говорю про бажаність для інших країн співпрацювати з Україною, я говорю про те, що вони повинні вкладати більше грошей, витрачати більше грошей на цю співпрацю. І за адміністрації Обами не було, не давалося допомоги озброєннями. Я вам надав протитанкові ракети. І я думаю, що ви намагаєтеся консолідувати свої оборонні можливості, і ми в цьому допомагаємо. Запитання щодо того, чи прокурор, чи ви зверталися до прокурора з проханням розглянути діяльність пана Байдена? Ні, але якщо ми подивимося на те, що робив син Байдена в Україні, він отримував зарплатню в 50 тисяч доларів на місяць, це багато грошей. І є записи щодо того, що він працював і отримував гроші. Тому якщо він... те, що він говорив, пан Байден говорив, це все записано, і він же не дурний, він же розумів, про що він говорить. Чи він вважав, що він знаходився лише з друзями? Я не можу впливати на органи розслідування. Я нікому не дзвонив, ні на кого не справляв тиск, я не просив, наприклад, нового генерального прокурора, не чинив на нього ніякого тиску для проведення такого розслідування. Дякую, я вам відповім. Зобов'язаним що? Зобов'язаним про що? Я нікому нічого не винен, ви всі розумієте. Україна... Ви двічі принаймні казали, що ви будете розслідувати те розслідування. Я сказав, що ми готові розслідувати. Україна незалежна країна і Генеральна прокуратура. Ви самі знаєте, у нас новий Руслан Рябошапка, дуже гарна, чесна людина. Ви знаєте, західний із освітою, із західним досвідом. І чи буде він розглядати? Він повинен розглядати будь-які справи. Які тут можуть бути обіцянки? Він не розглядає цю.
я впевнений, що у нього є, ви мене вибачте, але у нас є своя країна, Україна. У нас набагато є важливіших, багато більше важливіших, дійсно, дуже важливих питань. І ви знаєте, це справи, це дійсно справи, які дуже важливі для кожного українця. Це Іловайськ, це Майдан, це корупція, про яку зараз говорив президент Трамп. І ви знаєте, над чим він працює. Тобто, I'm sorry. Concerning the investigation, actually, I want to underscore that Ukraine is an independent country. Якщо ми говоримо про розслідування, то це переклад того, що сказав пан Зеленський щодо того, що новий генеральний прокурор в Україні, Україна є незалежною країною, генеральний прокурор має багато завдань, важливих дуже справ, які він має розслідувати, такі як справи по Майдану, по подіях в Іловайську і так далі. Пане президенте, чи ви мали розмову зі спікером Палати представників Ненсі Пелосі для того, щоб якось з'ясувати всі ці питання? Вона збилася зі шляху, я б так сказав, каже пан Трамп. Вона, можливо, є дуже лівим діячем, можливо, ні, але вона не цікавиться, наприклад, питаннями, скажімо, обмеження торгівлі, продажу вогнепальної зброї, безпеки людей. Вона зараз зацікавлена тим, щоб просувати лівий такий порядок денний в американській політиці. І коли ми дивимося на те, що як реагують США на позицію демократичної партії в багатьох питаннях, то багато людей роздратовані їхньою позицією. У нас є дуже багато питань, таких як інфраструктура і таке інше. Демократична партія не цікавиться цим. І Ненсі Пелосі, вона зацікавлена не цими питаннями. На жаль, вона продовжує бути спікером Палати представників. Дякую дуже.